Другий міжнародний юридичний форум відкриває іноземний сезон на Харківщині, тому що через тиждень ми будемо приймати економічний вже 10-й ювілейний форум, на який приїдуть біля 600 учасників, як українців, так і з іноземних країн. І вважаю це дуже символічним, адже жодна економічна реформа не може бути впроваджена без юридичного обґрунтування та опрацювання. Тільки комплексний підхід може забезпечити розвиток країни. Тому ми робимо все для того, щоб і Харківщина в цілому, і Україна наразі мала можливості розвитку, запровадження нових програм, які реалізуються у інших країнах світу. І даний форум є цьому підтвердження, що Харківщина і Україна є цікавою для наших іноземних партнерів. І сьогодні порядок денний формується із тих нагальних питань, які турбують і науковців, і практиків всього світу. Шановні учасники форуму, шановний Василь Якович, шановні гості, сьогодні Харківщина вітає кращих юристів України і потужні іноземні делегації. У роботі форуму беруть участь представники уряду України, представники судової, законодавчої, виконавчої гілок влади. І все це свідчить про одне. Авторитет Харкова як юридичного центру України працює на міжнародний авторитет нашої держави. І саме тому сьогодні ми маємо можливість брати участь у формуванні порядку денного тих актуальних питань, які цікавлять і турбують науковців і практиків всього світу. Переконана, що другий міжнародний юридичний форум у Харкові зможе задати високий рівень дискусії та стане ефективним майданчиком для обміну досвіду та презентації напрацювань. Ми розглядаємо цей форум як дуже важливу подію, тому що уряд прийняв таке рішення, є розпорядження уряду на цю тему, що цей форум стане щорічним майданчиком, на якому будуть обговорюватися різні питання, пов'язані з правосуддям в Україні і з різними аспектами правничої професії. Мене, як міністра освіти і науки, особливо цікавить питання взагалі правничої освіти в Україні. Тому що ми сьогодні маємо дуже, насправді, складну ситуацію. У нас сьогодні, за даними служби зайнятості, на 91 вакансію є 1000 безробітних правників. Сьогодні в Україні чи не кожен університет має можливість готувати правників. І тому ми сьогодні працюємо над зміною концепції правничої освіти. До речі, на цьогорічному форумі ми будемо розглядати проект такої концепції. Великою часткою для організаторів форуму стало визнання його ресурсної спроможності та актуальності на загальному ринку праці. Організаційний комітет отримав і отримає постійну підтримку президента України, а також всебічне сприяння Верховної Ради України, Кабінету міністрів, Міністерства освіти і науки, слова вдячності державної адміністрації і особливо співголові організаційного комітету Юлії Олександрівни Світличної, яка щоденно, постійно підтримувала оргкомітет і оперативно вирішувала всі проблеми, всі питання, з якими доводилось нам звертатися для організації і забезпечення діяльності нашого форуму. У форумі візьмуть участь представники вже 23 країн світу. Серед них Бельгія, Велика Британія, Данія, Естонія, Ірландія, Італія, Канада, Літва, Молдова, Нідерланди, Німеччина, Польща, Словаччина, Сполучені Штати Америки, Угорщина, Чехія, Швейцарія, Швеція і Японія. Широке коло компетентних людей, як приймуть участь у цьому форумі, мають підняти питання, що безпосередньо стають сьогодні найважливішими для всіх країн світу.